не міг спасти людину, було занадто пізно. Я почав робити СЛР. Він уже був синій, блядь, піздець, люди їбануті. 15 хвилин без свідомості лежати вже синій, він ніхуя не робить. Ніхто. Ніхто ніхуя не робить. Блядь, 15 хвилин робити серцево-легеневу реанімацію. До приїзду швидкої вони взяли естафету. І вони не змогли його спасти. Піздець. Я себе виню тепер. Щоб я раніше побачив це всіх, щоб я раніше приїхав. Блядь, народ, хто хоче бухати? Давайте, я тільки за.